привіт! Презентую вам оце шкарпетки чоловічі та жіночі бренду Fun Socks та Happy Socks. Вони йдуть в таких подарункових упаковках. Упаковці по три пари. Наприклад, така є упаковка. Їх матеріал – бавовна та поліестер. Вони йдуть довгі. У лоті буде 40 упаковок та 91 пара. Розміру 36-40 буде 18 пар. 40-43 буде 28 пар. 41-46 – 9 пар. 42-46 – 30 пар. Та 44-46 буде 6 пар. Йдуть з такими зображеннями. Така упаковка. Ось матеріал. Котон, поліестер та еластан. Вартість такого лоту 3200 гривень, а собівартість однієї пари шкарпеток всього 35 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!